Тихо, тихо. Да тихо, не ебачься. Ебать. Фонарика винеси. Фонарик. Що? Фонарика дай. Куда? Фонарика. Куда? Фонарика. Куда? Фонарика і все. Спитав, куда? Кажу, фонарика дай і все. І все? Да. І ручок. Ти вже ушов. Олег, куда фонарик, Олег? Олег, хто з роботи фонарик не мій? Що мій нахуй? Більше нахуй. Дай фонарика, пожалуйста. Що нахуй? Пожалуйста. Олег, Більше. Олежка, Більше нахуй. дай фонарика, пожалуйста, Олег. Більше. Олег. На, фонарик. Да все, бля, густо ее, на. На. Їбан.